бум! Мало не з чергами на розмитнення автівок із євро-номерами. Власники таких машин не відмовилися від блокування кордонів і нині буквально окупували митниці, аби на пільгових умовах легалізувати свої машини. У Чернівцях лише за кілька днів дії нового закону про розмитнення процедуру пройшли майже 200 власників євроблях. Якщо ще тиждень тому власники авто на євро-номерах влаштовували пікети на пунктах пропуску, то сьогодні вони спричинили справжній колапс на митниці. Величезна черга утворилася на проходження експертного огляду, без якого розмитнити авто неможливо. Так, подумаємо. Ведемося, які ціни тут. У відділі митного оформлення так само чимало людей, дехто просто питає про процедури, утім більшість вже визначилися, своє авто так і треба розмитнювати. Навіть якщо треба сплатити у бюджет чималі суми. Це не змінений нічого. Піти узаконити якось, але машину, яку я дав там, 3,5 тисячі євро. Я тут даю 200. І от якщо кілька днів тому на Чернівецькій митниці оформили трохи більше півсотні авто на євро-номерах, то станом на сьогодні їх вже 189. На митниці навіть назвали точну суму сплачених у бюджет коштів – 16 мільйонів 800 тисяч гривень. Щодня тут оформлюють близько 40 авто. Їм тяжко предоставити це право собственно, тому що заїжджали не вони. Машини завезені гражданами, не резидентами, гражданинами України, Молдови, Польщі. Білорусі. Зараз тих громадян на території України їх нету. У разі сильного напливу бажаючих розмитнити своє авто, на митниці готові працювати без вихідних, поки не спаде ажіотаж. На Львівщині мешканці прикордоння таки почали розмитнювати автомобілі. На вихідних навіть двоє водіїв залишили заставу, щоб в'їхати в Україну на іноземній реєстрації. Якщо за перший тиждень у нас таких було оформлено 3 транспортні засоби, то тільки за сьогоднішній день вже 34 транспортних засоби. От з цих 34 транспортних засобів в районі 2 мільйонів гривень податків сьогодні стягнуто до державного бюджету. А цей водій в'їжджає до Польщі на євроблясі, щоб залишити автівку там. Каже, на розмитнення чи заставу грошей немає, і таких кермувальників немало. Ось парковка одного із супермаркетів у Польщі. Ці машини позалишали українці. Така машина не може коштувати такої ціни, 3-4 тисячі доларів розмитнити. То є нормально? А як ви зараз назад будете в'їжджати? Пішки? Пішки. Так. Заставу не будете залишати? Ні. А що своєю заставою потім мені сілиєш? Я ж маю заставу таку чи що? Саме через це пункти пропуску порожні. Раніше тут у Краковці водії простоювали в чергах по кілька годин. Зараз не більше 20 хвилин. Чудово, це щастя велике. І дивно. Але приємно. Бо ж стоїш півдня, день. А це, ну, ми рідко їздимо, принаймні можна розрахувати якийсь певний час, переїхавши кордон. Та чи довго пункти пропуску пустуватимуть, невідомо, бо згодом новорічні різдвяні свята і охочих перетнути кордон буде значно більше. Та й мешканці прикордонь, які їздили туди-сюди і заробляли купівлею-продажем, змушені будуть визначитися, розмитнювати євробляху чи шукати альтернативу. Марічка Кужик, Орес Малькут, Олег Тудан, Олександр Губін, Спецкор, 2+2.